Я вас вітаю. Це «Свобода Лайв». Мене звати Власта Лазур. У найближчу годину обговоримо головні події дня, ну і очевидні тенденції тижня. Європейський Союз має до березня 2024 року поставити Україні 1 мільйон боєприпасів. Але, як з'ясувала агенція Bloomberg, ЄС суттєво відстає від графіка і передав лише 30% боєприпасів. Водночас наступного року російські заводи вироблять 2 мільйони патронів, а Москва отримала поставки снарядів з Північної Кореї. Як усе це позначиться на фронті, про це будемо говорити незабаром. Палата представників США обрала нового спікера, ним став критик військової допомоги Україні і прихильник Дональда Трампа Майк Джонсон. Після обрання на посаду він заявив, що погодить допомогу Україні за певних умов. Що це за умови, поговоримо. Ну і про ситуацію на фронті поговоримо з військовослужбовцем з Бахмутського напрямку. Буквально за хвилину в «Свобода Лайв». Поставте лайк цій трансляції. Ми починаємо. Ну, а починаємо, як я вже сказала, з фронту. Нині детальніше проговоримо, що відбувається на Бахмутському напрямку. В Генштабі заявляють, що сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Якою насправді є ситуація? До ефіру долучається Олег Калашніков, капітан, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича. Добрий вечір. Доброго вечора. Яка ситуація на Бахмутському напрямку? Знаєте, весь цей тиждень ми більше приділяли уваги Авдіївському напрямку. А що тим часом на підступах до Бахмуту відбувається? Так, Авдіївський напрямок на сьогодні дійсно гарячий, однак треба сказати, що Бахмутський напрямок теж не поступається. Постійні дії тривають. Тут у нас ворог намагається контратакувати як на півночі. І, звичайно, найбільш таки локація зараз – це у нас південь. Тут ми знаємо, що ми звільнили Клещіївку вже місяць тому, Андріївка. Ми вже тривають наші бої за Зеленопілля, Курдюмівка. Однак ворог постійно намагається нас контратакувати. Ми просуваємося буквально на якихось метрів, але все одно ми звільняємо нашу територію. І треба зазначити, що дійсно ми, от ви казали, там за снаряди був анонс. Дійсно, ворога, я хочу сказати про росіян, у них дійсно теж є проблеми зі снарядами. Однак на нашому Бахмутському напрямку він їх має вдосталь. Тобто артилерійські постійні обстріли наших позицій тривають безперервно, можна сказати. Тут він їх не економить. Ну і, звичайно, не економить він і свій особовий склад, котрий пускає просто в атаки, він їх втрачає і знов поповнює. Тобто бої тут досить такі важкі і непрості на нашому напрямку. А скажіть, будь ласка, а чи хоч якось позначилася ситуація на Авдіївському напрямку, на ситуації, яку маєте ось ви на Бахмутському напрямку? Тому що під Авдіївку, я так розумію, останні місяці було кинуто дуже багато резервів, техніки, сил. Можемо лише припустити, що з якихось напрямків цю техніку знімали, або можливо, якісь інші наслідки от загострення під Авдіївкою мало і для вас? Ну, на сьогодні резерви він використовує за своїм принципом Генштаб, тобто ті резерви, які накидуються зараз під Авдіївку, вони і сперш і не планувалися для Бахмутського напрямку. Тому сюди він продовжує поповнювати свої втрати, він продовжується частково мобілізований, безпосередньо як самими росіянами, так і тих, що мобілізовані на тимчасово окупованих територіях, це ЛНР, ДНР. Також сюди ми тут можемо спостерігати його загони, це «Шторм Z», коли одні втрачають боєздатність, з'являються нові. Ну і, звичайно, він намагається поповнити безпосередньо ті свої контрактні підрозділи, які зараз тут перебувають. Це як піхотні підрозділи, контрактники, це як і піхотні підрозділи територіальних його військ. Також ми можемо спостерігати тут і їхню еліту, це полки безпосередньо повітряно-десантних його військ. Тобто можна сказати, що він знаходиться все ж таки і на наш напрямок, причому він знаходить не
не за рахунок Авдіївського. Сюди сили направляються дещо інше. Ми можемо спостерігати вже досить такий тривалий час, що на наш напрямок можуть кидатися безпосередньо ті підрозділи, які втратили десь на інших напрямках свою боєздатність. Вони відновлюються, поповнюються особовим складом, наскільки це можливо у них. Вони поповнюються безпосередньо технікою, броньованою технікою. І ми їх можемо спостерігати вже на нашому напрямку. Вже вони воюють тут. А чи можете зараз окреслити, які їхні плани, я маю на увазі російської армії, на зиму, до кінця року, стосовно Бахмута, бахмутського напрямку? Вони просто там тримають оборону? Чи в них є мета вийти на якісь певні рубежі? Звичайно, у них є мета не просто тримати оборону, у них є мета все ж таки спробувати далі захоплювати наші землі, саме тут на Бахмутському напрямку. Вони дуже-дуже хотіли би все ж таки відновити свої позиції на Південному, однак розумію, що на сьогодні для них це занадто важко, тому готують свій новий оборонний рубіж, це понад трасою 0513, це Бахмут-Горлівка. Ми можемо спостерігати, що вони там роють траншею, роблять вогневі точки. Це там, де населений пункт, якщо так брати, там Опитне, Одарівка, Миколаївка 2. Саме тут вони роблять цей оборонний рубіж. На перехресті, там, де від Горлівки на Зайцево відходить дорога, вони роблять ротний опорний пункт, тобто вони повністю там окапуються. І, звичайно, це їхня звичайна практика, вони мінують. Минують дуже багато з нашої території, яка безпосередньо зараз іде до їхніх оборонних рубежів, це на дорозі Горлівка-Бахмут. Тобто на сьогодні вони просто готуються далі тримати оборону. Хоча постійно намагаються нас контратакувати, щоб не давати нам просуватися. Олежа, скажіть, будь ласка, як може змінитися на вашому напрямку ситуація, якщо російські сили отримають контроль над Авдіївкою? Вчора вже з'явилася інформація, що, ймовірно, вони намагаються взяти під контроль ось цю найвищу точку Терекон на Авдіївському напрямку. І якщо це відбудеться, чи може це на вас якось вплинути? Чи це два різні напрямки і вони один від одного не залежать? Я би хотів сказати, що взагалі лінія фронту хоч у нас це і така дуже протяжна. Однак треба зазначити, що як би там не було, но що відбувається, якщо на одній ділянці, то на другій воно все одно може мати свій відгук. Тобто, як це хвиля відбувається. Я не можу, звичайно, сказати, які там у нас плани у російського командування, як і що. Однак, як би там не складалися події на Авдіївському напрямку, вони все одно будуть якесь буде відлуння і на нашому Бахмутському. На сьогодні я не готовий, звичайно, відповісти, як воно буде. Можливо, вони захочуть знову спробувати збільшити тиск на нашому напрямку. Однак будемо дивитися, що у них буде з резервами, що у них буде з силами, які події будуть відбуватися взагалі на південній ділянці нашого фронту. Це між собою все взаємопов'язано. А скажіть, будь ласка, а ви взагалі прогнозуєте якісь кардинальні зміни на фронті, на Бахмутському або загалом на якихось інших східних ділянках до кінця року? Чи все-таки все йде до того, що на зиму бої, так чи інакше, зупиняться, можливо, гостра фаза боїв? Бої будуть тривати. Ми от минулого року теж чули, що на зиму можуть бої зупинитися, може бути пауза, паузи не буде. Якщо буде пауза, якщо у нас буде пауза Збройних сил України, ми зупинимось, значить, ми даємо можливість ворогу спробувати перехопити ініціативу на фронті. Такого не буде. Тобто звільняти нашу територію ми будемо за будь-яких погодних умов, за будь-якої пори року, за будь-якої доби, що ми, звичайно, і робимо. Звичайно, можуть бути якісь зміни, ті, які ми не можемо передбачити, однак все одно ми будемо намагатися просуватися і звільняти нашу територію. Повністю війна на паузу в даному випадку ніяк не може стати. Хоча б ті ж самі артилерійні дуелі будуть відбуватися. Ворог так само буде намагатися застосовувати свою авіацію і фаби на передньому краї. Так само він буде намагатися обстрілювати
атакувати нас своїми ракетами. В даному випадку ми маємо рухатися вперед, ми маємо тримати ініціативу в своїх руках, щоб не дати, щоб ворог рефлексував на наші події, а не навпаки. Він не міг диктувати нам свої умови. Це ми маємо диктувати умови ведення бою, ведення його тактичних дій, ведення оперативної обстановки для того, щоб все ж таки у нас була перевага. А зараз конкретно на чиєму боці ініціатива і хто диктує умови от на Бахмутському напрямку? Сьогодні у нас. Однозначно у нас, як би там не було, це у нас почалося з, ну, от, десь, так скажемо, з травня місяця, коли у нас тривала активна оборона, ворог думав, що ми перебуваємо, так би мовити, в глухій обороні, тобто ми не маємо сили тут рухатися, він дещо розслабився. Але ми доказали, що наша активна оборона поступово-поступово почала переходити в такий наш контрнаступ. Ми знайшли все ж таки слабе у нього місце, почали звільняти саме південний фланг біля Бахмуту. І ця ініціатива у нас постійно зараз в наших руках. Він вимушений просто реагувати на наші дії. Він не може примусити нас реагувати на його дії. А той, хто реагує на чужі дії, він знаходиться в менш вигідній ситуації. В даному случаї ми йому диктуємо наші умови. А наскільки чисельно переважає російська армія на Бахмутському напрямку зараз? Я пам'ятаю, коли там ще були зосереджені вагнерівці, це було кратне переважання російських військових підрозділів. Що зараз? Ну, я вам не скажу, звичайно, в кількості, наскільки він переважає, тому що я вам не скажу кількість нашого угрупування, яке тут перебуває. Я можу сказати, що ворог досить таки багато, і хочу ще от дуже зазначити, до кількості, не кажучи цифри, але можу зазначити як. Ми перебуваємо в наступі, ми знаємо цю доктрину, що той, хто обороняється, наступає, там один до трьох має бути сил, але можна побачити, от хоча б наше звільнення Клещівки, Андріївки, ми тут можемо побачити, що безпосередньо нашу територію, от наші ті населені пункти, ми звільняли меншими силами, ніж ворог там перебував в обороні. Тобто ми можемо сказати, що вміння наших бійців, наша тактична грамотність, наші командири вираховують все правильно, роблять правильні асиметричні дії, і ми меншою кількістю можемо звільняти ті оборонні рубежі, де перебуває кількість ворога більша. Ну, так що десь так. Я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і в деталях розказали, що відбувається на Бахмутському напрямку. Олег Калашніков, капітан, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був на Радіо Свобода. Ми говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку. Дякую. Ну і далі я вже частково анонсувала цю тему, яка стосується снарядів. Європейський Союз відстає від планів надати Україні мільйон артилерійських снарядів до березня 2024 року. І це потенційно дає російським силам перевагу в постачанні боєприпасів. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на свої неназвані джерела, які за твердженням журналістів знайомі з цією ситуацією. Європейський Союз на початку року затвердив амбітний план з постачання Україні артилерійських боєприпасів, згідно з яким протягом 12 місяців сили оборони мали б отримати 1 мільйон снарядів. Спочатку з наявних запасів, ну а потім через контракти про спільні закупівлі і збільшення промислових потужностей. От за словами джерел і документів, з якими ознайомилася агенція Bloomberg, наразі цей план виконаний на 30% від того, що планували. І оскільки контрнаступ України досягає обмеженого прогресу, а союзники готуються до тривалої війни, поставки боєприпасів обіцяні Євросоюзом мають вирішальне значення для того, щоб допомогти Україні і не відставати від виробництва в Росії. Ось так пише Bloomberg. І за деякими оцінками, наступного року російські заводи вироблять 2 мільйони патронів. Крім того, Москва отримала поставки з Північної Кореї і продовжує шукати снаряди радянських часів, зазначає агенція. Ну а тим часом США, Японія і Південна Корея у своїй спільній заяві підтвердили те, що Північна Корея дійсно постачає Росії військове обладнання і боєприпаси. Про об'єми зброї, які Росія от вже отримала від КНДР, достеменно невідомо. Є лише деякі
цифри. От, наприклад, за даними Білого Дому, з 7 вересня по 1 жовтня Північна Корея передала Росії 1000 контейнерів з військовим обладнанням і боєприпасами. Буквально тиждень тому розвідка Естонія повідомила про те, що КНДР передала Росії 350 тисяч артилерійських снарядів. Кремль готується до тривалої війни, констатували в естонській розвідці. Ну і нині розвідка Великої Британії у своєму огляді повідомила, що Росія, ймовірно, вже використовує на фронті боєприпаси, які були передані Північною Кореєю. Якщо темпи поставок збережуться, то КНДР може перетворитися на головного постачальника зброї для Кремля. Як вся ця історія позначиться безпосередньо на фронті, ми продовжимо говорити далі. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ, вже долучився до нашого ефіру. Андрію, добрий вечір. Вітаю вас. Я почну із теми боєприпасів. Я щойно процитувала керівника розвідувального центру Сил оборони Естонії. Він заявив, що Росія вже отримала 350 тисяч артилерійських снарядів від КНДР, які, очевидно, будуть використані у війні проти України. При нинішній інтенсивності фронту, наскільки це вагоме підсилення для російської армії, ну і просто для розуміння людей, які не дотичні до війська, чи означає це, що обстрілів стане більше, чи що це взагалі означає? Це означає, ну дивіться, російська армія на сьогоднішній день витрачає за різними оцінками там від 7 до 10, іноді, ну від 7 до 10 в середньому, від 7 до 10 тисяч снарядів на день. Відчувається, що в них є певні проблеми як з їх кількістю, так і з їх, відповідно, ну і не лише з кількістю самого боєприпасу, як і з кількістю працездатних стволів, тому що через ну значний знос там ще радянської багато техніки, ну вона дуже доволі швидко. Тобто артилерійський ствол це якби річ нарізний там чи не нарізний, все одно це така, знаєте, річ дуже невічна. А особливо, якщо він старий і при його надзвичайно активному використанні, він доволі швидко зношується, через що він втрачає спочатку свою скорострільність, точність, як результат стає реально сама гармата просто вибухонебезпечною. З цим є проблеми. Артилерію Північна Корея, наскільки відомо, поки що не постачає. Але тим не менш, враховуючи доволі значне проблеми з власними снарядами, до речі, росіяни також, хочу вам одразу сказати, зіткнуться з проблемою щодо виготовлення артилерійських боєприпасів. Тому що вона виникла через світові проблеми з необхідною кількістю вироблення необхідної кількості пороху. Саме от різних там типів порохів, які використовуються, от тому виникає ця проблема, і з нею зіткнеться також Росія. Тому там фрази про 2 мільйони на рік, це насправді для них дуже і дуже амбітна ціль. І от питання, яке зараз постає, що скільки зможе поставити Північна Корея, навіть якщо там умовно всі вони ж власні запаси ніколи не повністю не вичерпають, тому що в них є їхня військова доктрина, це небезпека щоденна в війні. Вони досі насправді в стані війни де юре з Південною Кореєю. От питання зараз велике: яку кількість снарядів може виробляти Північна Корея для того, щоб постачати Росії? І питання друге, дуже актуальне. Які типи військової техніки чи боєприпасів Північна Корея буде постачати, скажімо так, ну, тобто це може бути постачання напряму, точніше, з Китаю через Північну Корею. От це варто відслідковувати. На даний момент 350 тисяч, от насправді, коли були заяви про те, що Іран поставив партію в 1 мільйон снарядів росіянам, вони підвищили інтенсивність артилерійських обстрілів. Це були якраз поставки під час активної фази оборони Бахмута. Це кінець лютого, від кінця лютого до початку травня 23-го року. Як результат, росіяни доволі швидко використали, і в принципі, Іран вичерпав свої запаси там виробляти, він настільки багато, доволі обмежено насправді кількість може. Це все, як правило, знаєте, от такі кількості в мільйон, це ті запаси, які накопичувало дуже багато країн, там просто десятки років. І виробництво настільки не було спроможне. Тому, в принципі, ситуація зараз більш актуальна для Росії. Проблема з зношенням стволів, вона залишається, вона, в принципі, не вирішена. Щодо кількості снарядів, так, вони можуть протриматися
з виробництвом снарядів зіштовхнуться як наша західна коаліція, так і умовна східна, певно, так і назвемо там східно-авторитарна коаліція. Це буде загалом. Ну і в принципі, як ми бачимо, зараз йде певна в цій війні, скажімо так, зміна акценту, що артилерія – це дуже добре, але все ж таки ми бачимо, що артилерія, вона залишається певним архаїзмом. Ми переходимо на дрони, баражуючі боєприпаси, ну і навіть Росія зараз на більш активне застосування тактичної авіації. Але я пам'ятаю, що буквально півроку тому, мабуть, дуже багато і військових з фронту, і військові експерти, які стежать за ситуацією, вони називали нестачу боєприпасів для української армії як одну з таких ключових проблем. Потім, здається, вдалося її вирішити. І от сьогодні Bloomberg пише, що Європейський Союз відстає від цих планів. Обіцяли надати Україні 1 мільйон снарядів до березня 24-го. Зараз кажуть, план виконаний лише на 30%. Чи бачите ви проблему в тому, що ЗСУ знову стикнуться з нестачею снарядів? І чи можна це компенсувати, умовно кажучи, лише дронами, ось про які ви щойно згадали? Лише дронами компенсувати не можна, тому що все ж таки різний рівень різна кількість бойової частини, яку ти можеш умовно там перенести на відстань. Ну, артилерійський снаряд 155 міліметрів, це ну на сьогоднішній день до 55, навіть до 60 кілометрів, які він там ну умовно несе в собі. 60-70 кілограмів бойової частини, тобто така доволі важка історія. І от ну це на сьогоднішній день його замінити неможливо повністю. Щодо нестачі, ну, по-перше, в нас є також постачання, і воно зараз, я більш ніж певний, що буде посилюватись з боку Сполучених Штатів Америки, в тому числі, не дивлячись на конфлікт на Близькому Сході. Плюс Європа, якщо ми порівняємо ті обсяги, які нам постачаються зараз, ну 30% – це 300 тисяч. Це все одно набагато більше, ніж нам поставили, там, наприклад, за весь 2022 рік. Плюс виробництво, будь-яке там виробництво навіть тих же снарядів, це, знаєте, будь-який процес виробництва, він має динаміку до збільшення. Тому що якщо стоїть ціль, а ціль стоїть в країн з розвиненою економікою, з розвиненою науково-технічною базою, для збільшення кількості виробництва, це значить, що ця кількість виробництва, вона буде невпинно рости. І тому окей, якщо вони, наприклад, не виконають план до березня місяця, там виконують його на умовних там 80%, це все одно цього буде вистачати для забезпечуючи постачання Сполучених Штатів. Цього буде вистачати для використання Збройним силам України. І ми прекрасно розуміємо, що якщо наші партнери розуміють, що, ну, на жаль, це гра не в коротку, а гра в довгу, вони будуть виробництво нарощувати, а відповідно наш бойовий потенціал буде рости. Андрію, ще ситуація на фронті, теж хотіли з вами цю тему обговорити. Весь тиждень ми стежили за подіями на Авдіївському напрямку. З чим ви пов'язуєте загострення саме в Авдіївці і на тому напрямку? Ну, росіянам потрібно було знайти точку прикладання сили, яка їм дозволить доформовуються резерви, продовжується постачання важкої бронетехніки. Відповідно, ми не знаємо, ну там є різні заявки, але як ми бачимо, ми, як правило, ну раніше заяв наших партнерів отримували та майже всю техніку, тому що швидше там проходили навчання. Можливо, ми там раніше отримаємо навіть літаки, дай Боже. При цьому потрібно було знайти точку прикладення сили, куди, де вони зможуть створити напруження, яке для боротьби з яким ми будемо змушені перекидати наші сили для оборони, а не для наступу подальшого. І такою точкою, зрештою, була вибрана, ну, спочатку це був Куп'янськ-Вузловий, там було в серпні спроба, така потужна спроба наступу, потім на початку жовтня, от майже синхронно з Авдіївкою, активна спроба наступу. Вони не принесли там, в принципі, майже жодного результату, далі була спроба, знову ж таки, на Авдіївці. Була туди кинута, ну, доволі велика кількість техніки. Тобто, от на сьогоднішній день
це, можна сказати, така друга хвиля їх наступу на Авдіївку проходить. І вони для того, щоб її забезпечити, наприклад, зняли частину своїх армійських з'єднань з Лиманського напрямку і перевели туди. Шалена кількість техніки, просто рекордні використання тактичної авіації з коригованими авіабомбами. В принципі, вони бачать для себе непогану перспективу саме оточення міста. У них же ж, знаєте, це для них така, ну я не знаю, чому для їх командування, це просто нав'язлива ідея фікс, це от оточити. От десь оточити, як вони кажуть, створити котел. Якщо ми подивимось по лінії фронту, то ну Авдіївка для цього, в принципі, там найперспективніший напрямок, елементарно, там з точки зору от відстані, яку їм потрібно пройти і закріпитись, щоб умовно оточити Авдіївку. І от вони вибрали цей напрямок і вирішили наступати по ньому. Навіть, от, як я сказав, вже там стягують додаткові сили для того, щоб забезпечити умовно продовження темпу наступу. Здійснюють, як і завжди, те, що ми бачили, вщент руйнування міста. Тобто, ну, реально росіяни, знаєте, там жодне місто, за яке дійсно там йшли бої, після там першої тієї хвилі наступу, вони жодне місто не захопили. Лисичанськ, Сєвєродонецьк зруйновані вщент, Бахмут зруйнований вщент, Мар'їнка зруйнована вщент, зараз Авдіївка руйнується вщент, Вугледар зруйнований вщент. Ну, така їх тактика. І зараз там надзвичайно важкі бої. Відзначають наші бійці реально просто дуже великі скупчення техніки супротивника. Сподіваюсь, що якби наше командування оперативно зможе туди доставити достатню кількість, перш за все, таких ефективних засобів ураження. І відповідно це має стати, це знову ж таки зараз, насправді росіянам нема особливо звідки перекидати додаткові сили. Тому що перекинути з там, от вони з Лиману перекинули, вони фактично відмовились від наступу. Перекинути з Куп'янська – відмовитись. Перекинути з-під Бахмута, пропустити далі вже там за Курдюмівку йдуть бої, відповідно дати можливості Збройним силам України. Зняти звідкись Запорізького напрямку, також дати можливості для нас. Тому бої важкі, туди реально зараз кинуто все, що є в росіян. Перспективи, ну, не будемо зараз якось оцінювати. Потрібно якби лише спостерігати. Але, Андрію, вчора вже деякі військові експерти аналізували ситуацію на Авдіївському напрямку і точилися дискусії, хто зрештою контролює ось цю позицію Терекон. Я так розумію, що це найвища позиція в тій місцевості. Зараз є відповідь на це питання чи немає? Дивіться, ця позиція, вона була з самого початку, вона не була там контрольована не нами, росіян, це сіра зона. Тому що що таке позиція Терекон? Це, скажімо так, високий пагор, але який, ну, абсолютно нема, ну, Терекони, вони, це їх особливість в тому, що там немає навіть, Терекони не містять навіть умовно жодної там, ну, якихось зелених насаджень, тобто там нема де сховатися, це просто така велика, ну, скажімо, великий пагорб, який становить собою абсолютно відкриту місцевість. З позиції Збройних сил України фактично там і не було, тому що, ну, їх неможливо там створити. Росіяни зараз там намагаються створити для себе якби плацдарм подальшого наступу, але українська артилерія, наскільки мені відомо, на даний момент поки що ефективно їх туди не пускає. Тобто вони намагаються на ній закріпитись, наша артилерія на даний момент їх звідти вибиває. Подивимось, хто в цьому протистоянні, якби, тобто, знову ж таки, там казати, що у когось є перевага, неможливо. Чи те, що росіяни її от вийшли, повністю взяли під контроль. Вони це намагаються зробити, але на даний момент казати, що вони це вже 100% зробили, закріпилися, розгорнулися там, також неможливо. Будемо далі от спостерігати, це така дуель, ну, будемо спостерігати, хто в ній, ну, скажімо так, в ній вийде
переможцем. Плюс важливо розуміти, чому вони вирішили піти саме. Вони ж при наступі своєму ще на початку березня 23-го року, коли також намагалися через Авдіївку відтягнути наші сили від Бахмута, вони от якраз там, де Терекон, вони навіть не намагалися на нього зайти, тому що їхнє командування не розуміло важкість, знаєте, і без, ну, таку малу перспективу такої атаки. Вони намагалися штурмувати Авдіївку, яка також є фактично, ну, так, скажімо, містом умовно побудованим на іншому Тереконі. Вони намагалися взяти висоту, якби зав'язати бої за місто, але їм це не вдалося. От ви прекрасно можете побачити на цьому відео місцевість, що є з собою, ну, становить Терекон. Одні піски, тобто, так, нічого одні нема. Піски, тобто ви розумієте, що там укритись, створити позицію, пройти важкою бронетехнікою. Ну, це просто дуже важко і неможливо. Єдиний шанс, там, можливо, якось затягнути туди артилерію і з неї, як з пануючої висоти, ефективно контролювати більшу площу артилерії. Тому перспективи цієї боротьби ми також, я поки що не буду коментувати, але казати, що росіяни там повністю взяли під терекон і розгорнулися, ні. Скажу більше, навіть якщо вони його візьмуть, то далі їхнє, ну, їхнє просування має бути через бої за Авдіївський коксохімічний комбінат. А що таке важкі комбінати і що вони з себе становлять, це, ну, вибачте, фактично позиція, а його контролюють Збройні Сили України, яку можна дуже гарно перетворити на фортецю, те, що ми бачили в Азовсталі, при тому, що ця фортеця, вона не буде оточена. Ну, на Азовсталі там такий не дуже, мабуть, вдалий приклад в даному випадку, тому що, якщо, я так розумію, територія буде оточена, то яка різниця, укріплений комбінат чи не укріплений? Ні, і тут от знову ж таки різниця в тому, що Азовсталь, вона не була оточена лише умовно з моря, правильно? А тут позиція Авдіївський коксохімічний комбінат, він за собою, це фактично центр, поруч з ним знаходиться логістична транспортна розв'язка основна, яка буде дозволяти його дуже довго контролювати не в оточенні, при правильній побудові оборони, звичайно. Тому навіть взяття Терекона вже сьогодні росіяни, розуміючи там, ну, певні слабкі перспективи і плюс знаходження далі Авдіївського коксохімічного, активізувалися на тому, щоб далі продвинутися от за там, умовно, де Терекон, північніше Авдіївського коксохімічного, далі на захід, тобто обійти Авдіївський коксохімічний і далі вже вийти, скажімо так, обійшовши його до важливих транспортних вузлів. Оце на сьогоднішній момент я бачу навіть більшою небезпекою. Дякую вам дуже за докладні пояснення. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерв Збройних сил України. Ми говорили про ситуацію на фронті і говорили перспективу нестачі боєприпасів і для української армії, і для російських військових, до яких наслідків це може призвести. Дякую вам дуже. Я ж вас закликаю підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті. Якщо ви нас дивитесь на Ютубі, поставте, будь ласка, лайк цій трансляції. В такий спосіб ви підтримаєте нашу роботу. Ну, а Україна буде в НАТО не пізніше, ніж за 5 років. Так, принаймні, вважає колишній директор у справах Європи у Раді національної безпеки Білого Дому Олександр Віндман. Мій колега Сашко Шевченко запитав у нього, звідки такі оптимістичні прогнози. Послухайте. Якщо Україна залишиться поза НАТО, там буде гарантовано ще одна війна. Росія все ще буде спроможна. Навіть, мабуть, у випадку поразки, в якій Росія піде щонайменше з Донбасу, буде вирішуватися питання Криму. Я думаю, що це теж великий виклик, військова проблема для України. Але я вважаю, що це означає, що Росія все ще може мати прагнення домінувати над Україною. І що довше Україна лишається поза НАТО, це буде проблемою. Тому це в інтересах Європи, це в інтересах НАТО – взяти Україну до Альянсу. Я говорю про 5 років, тому що я відверто в цьому плані песиміст, що це займе стільки часу. Пройти етап запрошення, пройти етап схвалення усіх країн-членів – це займе деякий час, як ми бачили на прикладі Швеції та Фінляндії. Тому це великий виклик, але моя надія на те, що на наступному 75-му ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні буде думка, що Захід має прийняти Україну в НАТО. Це не означатиме термінового прийняття, але має бути чітке запрошення. Україна буде вважати до НАТО, але має бути щось дуже конкретне.
Зараз багато розмов навколо ймовірності Третьої світової війни, що є країни, які вступлять скоро у конфлікт, і там буде не лише Україна. Чи ви розділяєте таку думку? Я думаю про це в контексті, якщо Україна почне програвати. Це навряд чи буде наступного року, але якщо війна буде продовжуватися до 2025 року або ще довше, що є менш реалістичним сценарієм, адже Росія чекає на глобальні геополітичні зміни, які можуть відбутися під час виборів наступного року у США. Але якщо вона буде продовжуватися після 2025 року, тоді я бачу країни Балтії та, можливо, Польщу, які можуть вступити в цю війну задля своїх національних інтересів. Аби пересвідчитися, що Україна не програє і Росія не наблизиться ближче до їхніх кордонів. Особливо це стосується Польщі. Я дивлюся на це у такому раціоналістичному сенсі. Я не впевнений, хто ще зацікавлений стати на бік Росії, особливо нині, коли Росія не виглядає очевидним переможцем. Тоді що? Іран вступить у війну, Північна Корея – це навряд. Ну, а тепер до новин і подій в Сполучених Штатах. Новообраний спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що підтримає збільшення допомоги Україні, але є умови, серед яких він назвав підзвітність. Я нагадаю, що вчора пізно ввечері за київським часом Палату представників Сполучених Штатів очолив представник Луїзіани Майк Джонсон. За кандидатуру Джонсона на посаду спікера проголосували 220 республіканців, хоча насправді для перемоги йому вистачило б і 217 голосів. Обрання нового спікера відбулося через 22 дні після того, як Палата представників уперше в історії США проголосувала за усунення спікера республіканця Кевіна Маккарті з посади. Газета The Washington Пост зазначає, що Джонсон є противником допомоги Україні. Видання нагадує, що Джонсон був одним із 57 американських законодавців, усі вони республіканці, які проголосували проти пакету допомоги Україні на 40 мільярдів доларів у травні. Раніше Джонсон також закликав посилити нагляд за допомогою, яку США надсилають Україні. Ну, а у своєму першому зверненні до Палати представників, уже в якості спікера, Джонсон заявив про необхідність охорони південного кордону США, скорочення американського національного боргу і непорушну підтримку Ізраїлю. Найбільший союзник нашої країни на Близькому Сході піддається атаці. Перший законопроєкт, який я незабаром винесу на розгляд цього залу, стосуватиметься підтримки нашого дорогого друга Ізраїлю. Ми запізнилися з цим. Маловідомий консерватор із Луїзіани Майк Джонсон буде найменш досвідченим спікером Палати представників за останні десятиліття. Ось так пише про нього американська преса. Журналісти також нагадують, що Джонсон є, або ж принаймні точно був, активним прихильником колишнього президента США Дональда Трампа. Джонсон, зокрема, очолював юридичний захист Трампа під час імпічменту в Палаті представників. Джонсон був автором невдалої апеляції 126 республіканців у Палаті представників з вимогою домогтися від Верховного суду скасування результатів президентських виборів 2020 року, на яких Дональд Трамп програв. Ну, а після перемоги Джонсона журналісти запитали у нинішнього президента США Джо Байдена, чи турбує його, так би мовити, послужний список новообраного спікера. Якщо ви виграєте переобрання у 2024 році, чи хвилюєтеся ви, що спікер Джонсон знову спробує скасувати вибори? Ні. Чому ні? Я знаю Конституцію. Трамп тим часом аплодує перемозі Майка Джонсона у Нью-Йорку. До речі, зараз триває суд над Трампом. Його, нагадаю, звинувачують у шахрайстві. І от під час перерви у слуханні Трамп вийшов до преси і прокоментував обрання Джонсона на посаду спікера. Він буде чудовим спікером Палати представників, і ми були дуже раді допомогти. Я його давно знаю. Він чудовий лідер, і родом він із чудового місця Луїзіани. Ми будемо пишатися ним. Ну, а в Україні наразі не коментували обрання американського спікера, принаймні поки що. Я ж нагадаю, за відсутності спікера Конгрес не міг проводити голосування, в тому числі голосування за рішення, які передбачають підтримку для України. Тепер, можна сказати, цей процес розблокований. Деякі представники республіканської партії у коментарях CNN висловили думку, що Джонсон таки поставить на голосування спільний пакет допомоги Україні та Ізраїлю, як, власне, і пропонує Джо Байден. Нагадаю, йдеться про 106 мільярдів доларів, де понад
F-60 – це підтримка для України на наступний рік. Ну, як я вже зазначила раніше, Майк Джонсон заявив, що він відкритий до переговорів щодо надання допомоги Україні, але за певних умов. Про це повідомляє NBC. Серед таких умов він, зокрема, назвав підзвітність, але не лише її. Ось про це все ми зараз будемо говорити детально. До нашого ефіру вже долучився Олег Шамшур, посол України в Сполучених Штатах Америки 2006-2010 роки. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вже точно ми можемо констатувати, безсумнівно, новий спікер буде підтримувати Ізраїль. Наш дорогий союзник, так, називає Джонсон Ізраїль. А як щодо України? Які тут у вас прогнози? Робити прогнози, як ви розумієте, в політиці досить складно. Я б сказав так, апріорі, виходячи з політичного багажу Джонсона, ми знаємо, що це людина, яка послідовно весь час голосувала проти надання допомоги Україні. Це по-перше. По-друге, це відданий трампіст. Тобто я не буду повторювати те, що сказали ви. Я тільки відзначу, що він прийшов до Палати представників на хвилі підтримки Трампа після його обрання і фактично з самого початку зарекомендував себе і вів себе як людина абсолютно віддана колишньому президенту США. А яке його зараз ставлення до надання допомоги Україні, до війни Росії проти України, ми дуже добре знаємо. Тобто все це, скажімо так, створює, ну, я б сказав, скептичний песимістичні очікування від обрання Джонсона на посаду спікера, тим більше, що спікер фактично є диригентом усього законодавчого процесу в Палаті представників. Без нього не можуть, він вирішує, вірніше, які закони вносяться на розгляд, як іде голосування, тобто коли воно відбувається. Тобто фактично, і ми це бачили, відсутність спікера або ставлення спікера до тієї чи іншої проблеми важить дуже багато. Те, що він зараз заявив, що готовий підтримати надання допомоги Україні, це дійсно обставлено вимогами, умовами. І ми подивимося, яким чином він буде себе реально вести. Тим більше, що він не менше, а може і більше, ніж Маккартні, залежить від крайньо правого крила Республіканської партії, фракції в Палаті представників, яка, як ми знаємо, дуже активно, галасливо виступає проти надання допомоги Україні. Чи захоче і зможе він маневрувати, щоб підтримати запит адміністрації, ми це побачимо, якісь висновки робити зарано. Але отаке підґрунтя, я б сказав, воно достатньо песимістичне. Достатньо не на користь Україні, мабуть, поки що. Ну, в принципі, так. А скажіть, будь ласка, ну технічно просто, як це буде відбуватися? Ну ось є пропозиція Джо Байдена про 106 мільярдів доларів. Один пакет. Куди Джо Байден, так би мовити, заклав і підтримку для України, і підтримку для Ізраїля, і там щось для Тайваню, і навіть для будівництва стіни між США і Мексикою. То що тепер буде робити за цих умов спікер? Не виносити цю пропозицію на голосування? А як же Ізраїль, дорогий друг і союзник, там же ж допомога і для Ізраїлю є. І в цьому полягає, ну, я б сказав так, тактична мудрість адміністрації, яка зробила пакет. Ми чули про те, що крайні праві хочуть цей пакет розпакети, я б сказав таким чином, тобто проводити окреме голосування і просувати допомогу за окремими напрямками. Але найбільш перспективно дійсно зберегти цей пакет, тому що фінансування Ізраїля і допомога йому – це питання, яке користується майже 100% підтримкою. І таким чином це, я думаю, допомогло б ухвалити пакет в цілому, включно з допомогою Україні. Яким це чином буде відбуватися, ми побачимо. Тому що пакет, він же вноситься не як пакет, а це має бути якийсь
сформований законопроект, тобто законодавча пропозиція. От подивимося, яким чином вона буде виглядати, яким чином і в якому вигляді вона вийде з комітетів Палати представників. Це дуже важливо. І дуже важливо, яким чином йде зараз обговорення цієї проблематики в Сенаті. І ми вже чули про те, що ряд сенаторів від Республіканської партії також висловлює застереження щодо окремих позицій тієї частини, яка стосується допомоги Україні, зокрема надання бюджетної підтримки для виплат зарплат і пенсій українським державним службовцям. Тобто, таких умов перемовини і в Сенаті, і особливо в Палаті представників будуть складними. Ну, я так розумію, що в Сенаті вже пропонують, так би мовити, розпакетити цей пакет. Окремо для Ізраїлю, окремо для України. Принаймні, про це вже вчора Wall Street Journal писали. Ну, є такі думки, але, знову ж таки, все це процес. Ми будемо говорити про щось вже більш-менш визначено, коли будуть представлені відповідні законопроекти. Я вважаю, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, якщо пакет розпакетять, то для України це буде за даних умов погано. І, відповідно, США це на швидке, а нам потрібно швидке ухвалення пакету допомоги, будуть меншими, ніж в тому випадку, якщо буде цей пакет, який включатиме і Ізраїль, і країни Індо-Тихоокеанського регіону, тобто там, де, в принципі, є консенсус. Ось ви сказали таку тезу, що роблячи ось таку пропозицію до Конгресу, коли об'єднавши всі допомоги, Джо Байден проявив таку тактичну мудрість, тактична мудрість адміністрації. Скажіть, будь ласка, а в чому би зараз мала полягати тактична чи стратегічна мудрість офіційного Києва чи дипломатії української, щоб якось знайти порозуміння із такими політиками, як от новообраний спікер і іншими прихильниками Дональда Трампа. Тому що тенденція, як мені здається, дуже очевидна. Голоси цих людей, які скептично налаштовані до продовження чи збільшення допомоги для України, вони стають гучнішими. Що в цих умовах має робити Київ? Я хотів би повернутися до нашої першої розмови з цього приводу після виборів в Палаті представників у 2020 році. Тоді ви мені не повірили, коли я сказав, що буде складніше. Тому що більшість інших спікерів говорили про те, що все буде без проблем. А це дійсно проблемно. І на мій погляд, от як ми зараз це бачимо, скажімо, затвердження на цій посаді Джонсона, воно якраз свідчить про перемогу правого крила. Ці обговорення цих проблем, питань, пов'язаних з наданням допомоги Україні, стає все більш складним. Тобто турбулентність підвищується, і, очевидно, вона ще більше підвищиться наступного року. Як нам вести? Це достатньо складне питання. Безумовно, треба намагатися говорити, особливо з тими, хто хоче почути, і з ким варто говорити, і думку з тими конгресменами, думки яких можна, на яку можна впливати, які дослухаються до аргументів. Але я б також дуже активно зараз говорив з американським загалом, зокрема з виборцями тих дільниць, які тих районів, які делегували Україна, ну, якщо не фобів, принаймні Україна скептиків. Тому що стан американської суспільної думки щодо надання допомоги України, з одного боку, сильна підтримка, з іншого боку, не дуже приємна для нас динаміка, особливо в республіканській партії. Тобто це питання, яким треба опікуватись кожен день і говорити з американським загалом, пояснювати, в чому для Америки полягає прагматичний інтерес підтримці України. В принципі, те, що зробив Байден, зрозуміло, що наш голос не такий вагомий, як голос Байдена. На жаль, він це зробив, на моє глибоке переконання, запізно.
Але це треба продовжувати. Очевидно, довгого звернення буде недостатньо. Вчора в нашому ефірі була Ганна Гопко, яка теж багато, мабуть, робить для налагодження цього діалогу між Україною і світом. І вона сказала, що в США вона не бачить плану перемоги. Вона не бачить того, що США має план перемоги для України. Чи ви з цим погоджуєтеся? Я також про це вже говорив. Проблема в тому, що відсутня стратегічна визначеність. Тобто розуміння і у американців, і взагалі на Заході, що означає перемогу України, що означає, до чого вони готові піти для того, щоб забезпечити таку радикальну нищівну поразку Росії. Тобто зараз ми бачимо на рівні адміністрації поступове просування в цьому напрямку до стратегічної визначеності. Якщо подивитись дуже уважно на звернення Байдена, там є важливі посили. Якщо подивитися, я вважаю, достатньо символічне, але все-таки надання атакмс, все це свідчить про те, що динаміка для нас позитивна. Але сам Байден сказав, що важливим є фактор часу. А цього часу у нас обмаль у наших партнерів. Єдиний, хто зацікавлений в війні на виснаження, це Путін. І його китайські і інші, якщо не поплічники, то союзники. Вони зацікавлені. На жаль, я вважаю, що війна на виснаження створює занадто багато проблем для України і для антипутінської коаліції. Тому так, чим швидше настане період цієї повної стратегічної визначеності, тим ефективніше ми можемо боротися з Росією. Мене останнє питання. Ось і преса пише американська, і тут, в принципі, багато фактів на цю користь. Говорять нам про те, що новообраний спікер є дуже близьким до Дональда Трампа. Чи це якось позначиться на самому Трампу? Чи це допоможе його під час передвиборчої кампанії? Чи це просто така символічна підтримка, і вона ні на чому не позначиться? Я не думаю, що це допоможе Трампу. Тим більше, що Трамп все-таки, він, як то кажуть, людина-оркестр. І головний герой своєї власної психодрами. Була важливою спроба, яку очолював якраз Джонсон, допомогти йому з юридичної точки зору в юридичних питаннях протестувати результати виборів. Це закінчилось нічим. Я так само думаю, що це навряд чи йому допоможе і зараз. Але, безумовно, ця психодрама, ця трагікомедія з виборами спікера якраз показала, що Трамп утримує під своїм контролем, якщо не всю, принаймні абсолютно більшість республіканців і республіканської партії. Дуже показово, що Емер, це попередній претендент на спікера, він хоча і голосував за сертифікацію виборів, він для того, щоб забезпечити своє обрання, звернувся до Трампа і запевнив, що він повністю підтримує Трампа. Це йому не допомогло, але це свідчить про те, в якому стані знаходиться республіканська партія. Що дійсно праві радикали все більше і більше отримують більш сильні позиції порівняно з традиційними консерваторами. Та, і це говорить про те, що все-таки Дональд Трамп має певний вплив на політику американську. Дуже вам дякую. Олег Шамшур, посол України в США, 2006-2010 рік. Ми говорили про перспективу подальшої підтримки з боку Сполучених Штатів в Україні. Дякую дуже. Мирний протест у Росії ні до чого не призводить. Ось так думають громадяни Росії, які втекли від мобілізації вдома і натомість долучилися до українського війська. Поет, варган і бурят – це етнічні татарин, якут і бурят, які одні з перших рекрутів сибірського батальйону ЗСУ стали, власне, на службу в ЗСУ. Вони кажуть, що готові не тільки повертати Україні кордони 91-го року, але й боротися за самовизначення народів Росії. З ними розмовляв Тарас Левченко. Послухайте. Я родом з республіки Буряті, город Улан-Удэ. Я там прожив до 17 років. Также я жил на Дальнем Востоке,
Вот. И прожил какую-то часть жизни в Москве. Этнически, если по отцу я татарин. Я родился в Якутии, в селе. Я не считаю себя россиянином, так как это государство для меня враг. Мы позволили сами Путину прийти к этому, столько лет продержаться у власти. Хотя вокруг все видно было, где мы живем, как мы живем. Позывной мой бурят. Состою в сибирском батальоне интернационального легиона ВСУ. Я сам учился на истфаке. И вот именно там, когда архивы поднимал и узнал об истории Бурятии вообще, как она колонизировалась, как уничтожали целые племена, целые рода, когда у кочевников забирали просто-напросто их скот, заставляли учить русский язык, полностью ассимилировались, чтобы они... Мне, когда родители позвонили о том, что сказали, что началась война, я это воспринял, ну, зачем? Зачем это нам нужно? Для чего, для каких целей? Собрался, уехал, чтобы хотя бы элементарно на Одине не уходили мои деньги, не уходили на это, для поддержания этой войны. Ну, мне очень стыдно, потому что я считаю, мое мнение каково, то, что каждый россиянин, который на данный момент там и за рубежом, каждый причастен к этому. Я уклонист от армии, потому что я не хотел служить этому режиму. Ты ставил вопрос ребром, да, зачем России Крым? А вот по поводу начала боевых действий на Донбассе, Россия против Украины, как ты это видишь? Что случилось? Ну что, просто преступным образом захватили территорию, сделали, можно сказать, переворот, подкупили людей. По факту территория никогда не принадлежала России. Пойдем методом от противного. Если бы хотели бы спасти людей, да, условно говоря, то они бы просто их бы вывезли на территорию России, дали бы им квартиры и все, потому что затраченных денег на военные действия было намного больше, чем просто было дать каждому по квартире. То есть это все вранье, это все пропаганда, которая специально разделяет народы, а не соединяет их. Я стремился попасть в Украину в качестве даже волонтера, там, разгребать завалы, то есть какая-то помощь вот после начала полномасштабной войны. А кем вы в Якутске работали? Ихтиологом, ну, который занимается, изучает гидробионты водных объектов, ну, например, рыб в основном. Вот в Якутии все реки загрязнены очень, и рыбы там получают большой ущерб, но штрафы делают в основном простым людям, которые выловят, ну, одного сетра или промысловую одну рыбу. А вот власть сама уничтожает вот массово. После начатия вот частичной мобилизации я выехал. Тут надо через кровь, наверное, только доказывать, что мы за вас, я так думаю. Я сильно не был в политике завязан, но когда присоединение Крыма было, якобы добровольная оккупация. Да, оккупация Крыма, то я до этого побывал на Камчатке, на полуострове Камчатке. Я сразу сказал, зачем нам этот Крым, если у нас есть свои полуострова, которые нужно развивать. Все же уничтожается, мы живем на дотации. Хотя при этом республика очень богатая у нас. Ну, я за свою буду говорить. У нас есть нефрит, есть золото, есть тот же Байкал, леса. Но при этом все это принадлежит Москве, а мы потом ждем от них подачки. Зимы у нас холодные, а дрова дорогие, газ у нас не проведен. Хотя газ обходит вокруг Байкала, снизу и сверху, и все идет в Китай на продажу. К нам его не заводят. Все печное отопление, а дрова нынче дорогие. Я понял, что мирный протест как бы ни к чему не приводит. Даже мы сейчас видим, что российская оппозиция тоже как бы она не консолидирована под каким-то одним лозунгом. Я считаю, что нужно объединиться в первую очередь для защиты Украины, а потом уже будет видно. Я 3 раза был в Москве, 3 раза я был чурка, узкоглазый китайцем, любым, но только не гражданином Российской Федерации. Это постоянная проверка со стороны полиции, проверка документов. Узкоглазый, узкоглазый, чурка, чурка. В Украине к вам какое отношение? Ни разу такого не было. Ни разу вообще. А бурят, это вы сами себе такой псевдоним выбрали, да? В России там везде Z-символики, тоже как в Германии были свастики. И
учат детей вот гитлер-юнгенскому вот образу юнармии, который называют. Многие вот поддерживают вот этот хаос. Вы готовы своих сограждан стрелять? Они коллаборанты, фашисты, манкурты, которые подчиняются только деньгам, своим хозяевам, Путину. В украинской разведке периодически говорят о том, что возможен переворот в России. Вы в это верите? Это возможно у вас дома? Если раньше то верил, сейчас уже, мне кажется, нет. Он настолько укрепился там, он как паразит вцепился за свою власть. И его вся хунта, вот эта банда преступников, террористов, военных преступников. Думаю, уже его просто мирными протестами не напугаешь. Тем более он окружил себя ФСБ, Росгвардией. Деньги не хорошие им платят за то, чтобы они его охраняли. Думаю, мирным путем это уже не решить. Россиянам я не знаю, что сказать. А вот я бы своим обратился, бурятам, о том, что если вы уже на этой войне, сдавайтесь. Лучше переждать эту войну в плену, чем быть мертвым на поле, с которой тебя не заберут, будешь гнить там. Исход уже предначертан победой Украины. Ви можете це інтерв'ю подивитися в повній версії на YouTube-каналі «Радіо Свобода». Шукайте його під назвою «Сибірський батальйон ЗСУ» або «Корінні народи Росії проти Путіна». Ну а «Свобода Лайв» повернеться в ефір завтра.